Мадонна, Леонардо Ді Капріо, All my heart is in Ukraine, Пенелопа Круз, Ілон Маск, My support for the people of Ukraine, Бенедикт Камбербетч, I have never been more proud to be a Ukrainian, Міла Куніс і багато-багато інших знаменитостей всього світу. This is the gesture for Putin. Підтримують Україну. Stop the war. Моляться. Збирають мільйони. Save the Ukrainians. Save this world. І тепер ніхто і ніколи не сплутає нас із сусідами. Ukraine. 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 І не спитає, де це Україна. Весь світ з Україною.